Так, мед из гречки и дыни. Перший вулик. Спокійно. Пот-пот-по. Так, осталося у нас 4 рамки. А 12 рамок повністю запечатаних. Взяли ми. А 4 рамки осталося, то розкриті мед. Зараз будемо розпочати. То є. Так, то є в нас Карпатка. Так, другий вулик. О, та сама ситуація. Повні рамки. І тут. Зараз покажу ще одну. Красота. У нас такого меду вже давно не було. А, покажи, ще ту рамочку. Красота. Тут також Карпатка. Карпаточка. Так, все. А так, ну покажи. Наносили з гречки. Дині, та просто. У нас ще такого меду не було. Аж на заставній дощині. Вже. Тут десь кілометр від нас є гречка. І диня посаджена дуже там багато гектарів. От така красота. Так, результат сьогоднішньої роботи. Десь близько 100 метрів з 6 сімей.